Ви дивитесь Bihus.info, і я буквально на секунду сказати, що ми ще трішечки просунулись в розслідуванні спецоперації по нас. Нічого зараз розповідати не буду, це на сьогодні не тема. Просто знайте, що ми працюємо, розковирюємо це глибше і глибше, і сподіваюсь, скоро вже поділимось з вами всією історією. Ще в мене є хороша новина. Редакція нарешті повернулась до штатної роботи теж. В плані, будемо відверті, вся ця історія нормально так нам пересрала увесь ефірно-виробничий графік. Всі дуже сильно відволіклись. І те, що ви зараз будете бачити, мало з'явитися ще минулого тижня. Я, в принципі, не сумніваюся, що глобальний план організаторів цієї спецоперації і був в тому, щоб нас якось розхитати. Коротше, просто радий сказати, що ми трішечки вже подолали увесь цей мес, і зараз Наталя розповість про російський бізнес, точніше, там бізнес з російським корінням, який досі працює в Україні. А ви це все подивитесь і поставите лайки, коменти, підписку, все те, що, хоча мене змушує це говорити наш СММ, реально все ж таки дуже дієва підтримка для каналу. Це дивіться. Всім вітання! Ви на каналі Bihus.info. І ми щось давненько нічого не робили про подібні кейси. А тим часом пов'язаний з росіянами бізнес намагається продовжувати працювати в Україні. Так, бо санкції наздогнали хіба бізнес-гігантів, та й то геть не всіх. Решта ж або сама тихо закрилася, від гріха подалі, або почала шукати способи лишитися і зашифруватися. Цей ефір можна назвати експериментом, адже складається він із прикладів, які ви, наші глядачі, нам і надсилали. Тож і йтиметься про те, чим ми з вами звикли користуватися щодня. Часом навіть не задумуючись, що ось цей виробник насправді російська компанія, а ось цей відкрив бізнес у Росії вже під час повномасштабного вторгнення і ще й відхрещується від нього в Україні. Ну і ще маленька ремарка. Це перша частинка нашої історії. Ми вирішили спробувати робити наші відео дещо коротшими, але й випускати їх частіше. Тож сьогодні говоримо про одну із знахідок. І якщо не хочете пропустити нічого нового і цікавого, то саме час підписатися на канал. Все, тепер можна починати. Коктейль для схуднення. Повноцінний прийом їжі в одній банці. Прямо якесь порошкове диво. Саме так описує свій продукт російська компанія, яка цю чарівну таблетку і раніше продавала українцям. І спойлер, робить це знову. Почнімо з передісторії. Я особисто пам'ятаю, як порошкові коктейлі Energy Diet десь у 2016-му активно рекламували у тоді ще не забороненому ВКонтакті. Стрункі дівчата з картинки обіцяли схуднення на десятки кілограмів за кілька місяців. Треба тільки викласти декілька сотень за суперкоктейль. Один из топ-лидеров компании когда-то сказал: берите весь продукт, оставьте просто на коктейле Energy Diet, сейчас морковь, и можно делать просто миллионные товарообороты. Одна проблема – всередині не диво-порошок, а соя, цукри, підсолоджувачі і білки молока. І це кажу не я, так написано на етикетці. Але це вже тема для іншого сюжету. Ми ж сьогодні дивимося на компанію, яка ці коктейлі і продає. Це NL. Є ціла низка структур, що містять в назві цю NL. Вони працюють у багатьох країнах Європи. Але от материнська компанія у Росії. І топові лідери звідти ж. Один з них – Павел Коршунов. На внутрішній онлайн-зустрічі в Зумі, де на початку повномасштабного вторгнення зібрали українських працівників компанії. Він ось так пояснював нові правила роботи. Им, причем, честно говоря, абсолютно насрать, что товар русский. Задача постепенно вымыть весь российский ассортимент и сделать его полностью европейским. Головной офис в Новосибирске. Там його підтримувала і лідерка НЛ у Латвії Марія Вуцена.
Вы в зуме по работе с российской компанией, то есть у вас вокруг тоже есть такие люди, которые, не винят всю Россию в том, что это происходит. Ці записи ми отримали від людини, яка працювала в компанії до 2022 року. І добре знала, як влаштована система всередині. І влаштована вона як типовий мережевий бізнес. На верхівці – топ-менеджери, лідери чи наставники, як вони себе називають. Їхня задача – залучити у свою команду якнайбільше людей, які стають продавцями. Продавці штовхають коктейлі, топ-лідерам капають бонуси, більше продажів, більше бонусів. Все дуже просто. Хто основні отримувачі цих бонусів? Росіяни. Бо продукція Енель виготовлялася в Росії. Російський Forbes писав, що виробничий комплекс було розгорнуто в Новосибірську. Паралельно ж, за даними медіа, працювало і контрактне виробництво у Франції. Продукція роз'їжджалася далі, в тому числі і в Україну, куди частково потрапляла незаконним шляхом. Мы 7 лет назад, когда начинали, мы таким ручеечком из посылочек из Крыма через Евпаторию доставляли в Украину эти драйны, которые тоже были в Украине запрещены. Мы все эти 5 лет работали с продуктом, который был не сертифицирован. Далі був початок повномасштабного вторгнення, і всім було, м'яко кажучи, не до коктейлів. Компанія зникла з радарів в Україні, а за кордоном почала активно позиціонувати себе вже як європейська. Так для чого ми тоді про все це розказуємо? Бо вони повернулись. Вы слышите, что сегодня мы не говорим, Enel, Enel International, Enel Baltic, Enel Euro. Мы не будем так называться, поэтому сегодня акцент просто на реферальный бизнес и на наш продукт. Будет новый сайт, без VPN, без вот этих всех устройств, для выдачи, украинскую мову, наши псевдонимы, это все будет. Яка чудова новина, правда? Насправді ж все дуже логічно. До повномасштабної війни, за даними нашого джерела, в Україні було від 60 до 100 тисяч партнерів Енель. Частина з них, звісно ж, пішла з компанії, але чимало залишилось і готова знову проштовхувати продукт. Тим паче він же тепер позиціонується як європейський. Чому ж не скористатися? А може там дійсно все змінилося, і росіян в цьому бізнесі вже немає? Ні, не може, бо росіяни там є. І заробляють вони і для себе, і для країни-терориста. Зараз в деталях все розкажу. На сайті компанії Enel Kyivtrade, яка тепер позиціонує себе як представник Enel в Україні, сказано, що їхні партнери – це латвійська Enel Continent Baltic. Остання, за даними того ж сайту, є європейською компанією, що сплачує податки в Латвії. Кінцевим бенефіціарним власником Enel Baltic є людина з не надто латвійським іменем – Дмитрій Хохлов. Він, не смійтеся, громадянин Кіпру і, судячи з інстаграму, проживає за кордоном. На сайті української товки знаходимо підтвердження. Президент Хохлов дійсно громадянин Кіпру і дійсно живе на території Євросоюзу. Але ж от в чому халепа. Хохлов народився у Новосибірську. У 2000 році придумав і розпіарив Enel International у Росії, а пізніше відкрив у рідному місті виробництво БАДів та порошків. Власне, протягом багатьох років компанія асоціюється саме з ним. Ну ще б пак, обличчя бренду. Успішний, харизматичний чоловік надихає зі сцени партнерів продавати продукцію Enel та круто заробляти. Ось, наприклад, відео зі свіжої тусовки мережевиків у Європі. Не самый простой год для всех нас. Хотя, если честно, простых я не помню. Но даже в этом году, несмотря на все сложности, мы не опускали планку. Мы проводили яркие, незабываемые события. Мы создавали новые инструменты работы. Мы выпускали новые продуктовые линейки. Мы закрывали квалификации. И здесь все было как обычно. Російська компанія Хохлова називається Enel Continent, і нею він володів до лютого 22-го. Далі ж, прямо перед повномасштабним вторгненням, його частку переписали на кіпрську компанію DK Cetriat Ltd, якою, щоправда, також володів сам Хохлов. А вже в грудні 23-го російська фірма повернулася в сім'ю. Її співвласницею стала Даріна Хохлова, дочка Дмитрія. Ось вона в інстаграмі пише, як пишається батьком. Дівчина, судячи з реєстрів і соцмереж, відвідує Росію, займається також власним музичним проектом і магазином вінтажу у Москві. А тепер барабанний бій. Російська Enel Continent у 2022-му отримала 2 мільярди рублів чистого прибутку, практично подвоївши його в порівнянні з періодом до вторгнення.
І тут я повторюся, товар – це гроші, гроші – це податки, податки – це ракети і танки для росіян. Більше податків – більше ракет. І ось ще деталька, яка цю думку має закріпити. Дивіться, ось амбасадор російської НЛ постить зетку у сторіс Інстаграму. А це вже пост іншої топ-лідерки в Росії Каті Ракети. Вона переконана, її президент несе мир. Да, я считаю, что мой президент топит за мир в мире. А ось президент компанії Дмитрій Хохлов, до слова, досі лайкає пости Ракети. Нагадаю, ці коктейлі для схуднення продаються в багатьох країнах. Імпорт більшої частини російського продовольства і харчів у Європу не заборонений. А тому, наприклад, латвійська НЛ «Континент Балтик» продовжує ввозити товар, виготовлений саме в Росії. Про це писали латвійські ЗМІ, і це також підтверджують дані з міжнародних імпортно-експортних баз. Але окрім заборони, є ще питання моралі, і далеко не всім до душі, коли на модній банці коктейлю для схуднення написано «Made in Russia». Тому ще частина товару компанії виготовляється у Франції. Він же, наприклад, потрапляє і до нас. Ось на банці зазначена назва заводу – «Laboratoire SVM», а також його адреса – «Мюльба-сюр-Брюш». Може, хоча б цей французький завод не має зв'язків з росіянами? Можете запитати ви. Ні, не може. З липня 2022-го заводом керує француз Сільвен Боне. Він – давній партнер Хохлова. Ось, наприклад, вони разом тусуються на заходах NL International у Москві. Знайомі вони давно, цілих 20 років тому Боне запускав паралельно з Хохловим NL у Франції. Так, чекайте. Але ж хіба ті, хто це тепер знову возить в Україну? Про це не знають? Є ж українські представники, українська компанія. Є фірма NL «Київтрейд», записана на Тараса Красілю. Сам Красіля каже, його завдання – просто завести товар в Україну. БАДами ми торгуємо, і коктейлями ми торгуємо, і цими, духами, туалетною водою. У нас на початку повномасштабної був якийсь товар російського походження, але не в росіян. Ми його купляли. Ми його купляли у поляків. І потім ми з'ясували, що воно російського походження. Ми його спакували. У нас приходила перевірка, обшук був, і наразі там все, справа закрита, все погодження, що ми не маємо стосунку до росіян. Тарас каже, що продає товар, виготовлений в Європі, а про зв'язок латвійської компанії з російською не знав. Я в подробиці так глибоко не поглиблююсь, в кого з постачальників, де записана фірма. Я шукаю, де дешевше. Тобто ваше завдання завести товар в Україну, а вже яке в нього... Ні, в мене завдання ще дивитися походження, бо я не хочу нічого мати спільного з Росією і з російським бізнесом. Я перевірю, якщо це правда, то буду вживати заходів. Мені вистачило поза того року переплетій з тим, що було. ДБР був. А поки ж у Києві організовують заходи, де розповідають, що НЛ повертається. Правда, під новим брендом. Яким саме, поки таємниця. Мы будем просто завершить наш продукт, понимаете, вышка. Иди Хохлова, Яке ваше ставлення до того, що Дмитро Хохлов є? Мені зараз незручно розмовляти, вибачте, я зараз не можу. А коли можна перетелефонувати вам? Тим часом російська материнська компанія продовжує процвітати. Я вже казала про її величезний чистий прибуток у 2022-му. Так от, за 2023 рік сума буде ще більшою. Справи у компанії йдуть дуже добре. Чим партнери вже і похизувалися в російському Форбсі. Кажуть, що місяця реєструється аж 30 тисяч нових партнерів. Як гадаєте, чи багато серед них українців? Свою відповідь пишіть у коментарях. На початку я вже згадувала, що ми тестуємо нові формати, тому це лише одна історія. Вже у четвер розкажемо ще про дві знахідки. Бізнес, який приховує своє російське походження і заманює українців за кордоном. Та про компанію, яка почала працювати в РФ вже під час повномасштабного вторгнення.
Тож, якщо ви раптом ще цього не зробили, то підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропускати. Ми цьогоріч плануємо ще більше матеріалів і прямо зараз обговорюємо нові формати. Буде цікаво, обіцяю. Ну і ненадовго прощаюся з вами.